Лікувально-діагностичний корпус розрахований на 195 ліжок. Це будуть відділення хірургічного профілю і неонатального профілю. Значить, буде хірургічне відділення, травматологія і ортопедія. Також два відділення неонатального профілю, дві реанімації хірургічного профілю і неонатального профілю, травмпункт з цілодобовим постом, приймальне відділення. Із існуючої будівлі буде перенесено лише два відділення – це онкогематологія і неврологія із центром реабілітації.